І ми продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо разом з вами піднімати усі найактуальніші теми, які стосуються України та світу. Вже радий вітати у цій студії гостя цієї години. Це Костянтин Грищенко, міністр закордонних справ України у 2003-2005 роках та 2010-2012 роках. Я вас вітаю. Вітаю. Дякую дуже, що долучилися до нашого ефіру. Спробуємо усе так підсумувати, підняти усі найактуальніші теми і з вами їх підсумувати і обсудити. Отже, переходимо до оперативної інформації. Травми звільнених заручників свідчать про катування. Про це заявила перший віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. У звільнених застарілі травми голови, вибиті зуби. Зараз вони проходять лікування. 24 військовослужбовці перебувають у військовому госпіталі, ще 41 людина, серед них і цивільні, зараз у лікарні Державного управління справами президента. Пане Костянтине, ця інформація з'явилася напередодні стосовно того, що перші медичні експертизи дали зрозуміти те, що були катування. Як зараз може зробити і що може зробити Україна, аби зібрати ці докази і потім вже притягнути до відповідальності тих, хто чинив ці катування? І чи можливо взагалі це? Ну, взагалі, звичайно, це обов'язок і України як держави, і наших правоохоронних органів, звичайно, отримати свідчення потерпілих, свідчення тих, хто був присутній з тим, щоб підтвердити свідчення вже безпосередньо тих, хто постраждав. Це також, звичайно, інформування відповідних міжнародних структур, зокрема Організації Об'єднаних Націй, ті структури цієї впливової міжнародної організації, які переймаються захистом прав людини. Треба ширше долучати Міжнародний Красний Хрест, Червоний Хрест, якраз який є спеціалізованою вже дуже авторитетною організацією до того, щоб попередити такі прояви у майбутньому. Треба сказати, коли ми маємо справу з неконтрольованими структурами, хоча вони насправді контрольовані, але дисципліна або, скажімо, будь-які елементарні знання і щодо міжнародного гуманітарного права, права поводження з військовополоненими під час воєнних конфліктів, вони у таких людей просто відсутні. І, на жаль, тут ми маємо максимально задіяти вплив міжнародної спільноти для того, щоб вони натиснули на Росію, яка може такі контролювати, і змінити всю ситуацію, яка до сьогоднішнього дня є абсолютно неприйнятною. З'явилася ще інформація, також буквально за 5 хвилин до цього ефіру, що з 73 заручників, яких звільнили з полону, 14 підозрюються у дезертирстві. Як пояснити цей факт? Ну, думаю, що в ситуації початку конфлікту, коли і з нашої сторони дуже багато було того, що, скажімо, далеко від структурованих Збройних сил, від жорсткої дисципліни, яка притаманна регулярній армії. І коли могли бути якісь особисті конфлікти, могло було бути несприйняття самої мети антитерористичної операції. Відтак, в кожному випадку треба чітко з'ясовувати обставини і причини можливих таких дій, які дозволяють звинувачувати цих осіб у дезертирстві. Але, знову ж таки, одна справа антитерористична операція, інша справа військові дії. І це зовсім різні, наскільки я розумію, правові санкції за такі події. Але треба дійсно з'ясувати в кожному конкретному випадку, що відбулося. Ще ось до однієї теми перейдемо. Спеціальний представник Державного департаменту США з питань України Курт Волкер розраховує, що на зустрічі з помічником президента Російської Федерації Владиславом Сурковим, яка запланована на січень, буде досягнутий процес щодо Донбасу. Про це він сказав в інтерв'ю радіостанції «Ехо Москви». Волкер зазначив, що на зустрічі з Сурковим, що відбулася в листопаді, сторони не змогли досягнути домовленостей щодо припинення підтримки Донбасу з боку Росії. У цьому сенсі
сенсі наша листопадова зустріч стала розчаруванням, що ми не добилися прогресу в цьому питанні. Але ми сподіваємося провести нову зустріч в січні, і я сподіваюся, що тоді нам вдасться досягти прогресу. Подивимося. Кінець цитати. Це сказав Волкер. При цьому Волкер позитивно оцінює процес переговорів з Сурковим і його професійні якості. Наскільки результативними можуть бути ось ці заплановані перемовини, як ви гадаєте? Ну, важко сказати. Є деякі позитивні тенденції, зокрема, якраз обмін заручниками і військовополоненими. І це свідчить про те, що певний поступ таки відбувається. Він, наскільки я розумію, став можливим завдяки, в тому числі, і телефонним дзвінкам канцлера Меркель і президента Франції Макрона. Якраз їх більш активне залучення до цієї теми, до вирішення цієї проблеми було, я думаю, тут вирішальним. Але далі, коли ми йдемо до суто політичних аспектів, це буде набагато складніше вирішувати. І в даному випадку, я думаю, що з російської сторони є зацікавленість в тому, або має бути зацікавленість в тому, щоб вирішити два аспекти. Це гуманітарний аспект і припинення вогню, контрольоване, з верифікацією, з можливістю надати впевненість, що вона не буде відновлена. Після цього, я думаю, що Росія буде наполягати якраз на виконання політичних складових мінських домовленостей. А там, як відомо, дуже є багато запитань у різних верств українського суспільства, у різних політичних сил, в тому числі і широко представлених в парламенті. Це буде надзвичайно складно, але Росія на сьогоднішній день зацікавлена в тому, щоб звинуватити Україну на виконання мінських домовленостей, а вони є основою або, скажімо, підставою, правовим підґрунтям для застосування санкцій. Для Росії принципове важливе питання, якраз, якщо не скасування, то пом'якшення цих санкцій. Якщо Україна опиниться в ситуації, коли вона не зможе виконати якраз той політичний блок, який, тим не менше, був погоджений з української сторони на самому високому рівні, а потім вже став і до того з згоди України і документам Ради безпеки ООН, це дозволить Росії якраз дуже активно просувати ідею про відповідальність Києва за невиконання мінських домовленостей і вимагати скасування або пом'якшення санкцій. Яка взагалі роль Суркова у вирішенні конфлікту на Донбасі? Це вирішує Путін, а формулює його рішення Сурков. А Волкера роль яка? Роль Волкера, вона теж надзвичайно важлива, але все ж таки у нього нема прямого виходу на президента Трампа. Він призначений і доповідає особисто держсекретарю Тіллерсону. Він є особистість достатньо незалежна. Він не отримує заробітну платню в Держдепі. Тобто він завжди може повернутися до своєї посади в інституті Маккейна. Але він дуже активний, він професійний, він впливовий. Думаю, що він має всі повноваження для того, щоб активно просувати якраз американські інтереси і американські підходи до врегулювання. В своїх публічних заявах він чітко показав, на чиїй він стороні. На стороні захисту міжнародного права, тих правил і умов, які були основою миропорядку у Європі, безпеки у Європі протягом всього повоєнного періоду. На сьогоднішній і уж точно після укладення, як то кажуть, фундаментальних домовленостей, угоди в Хельсінській. Тому думаю, що позиція Сполучених Штатів буде незмінною, по крайній мірі, аж до якогось прогресу, який буде не просто декларативним, а змінить ситуації на місці. Це з однієї сторони. З іншої, звичайно, як Вашингтон, так і європейські столиці зацікавлені у будь-якому вирішенні проблеми, на яку може погодитись Київ. Але враховуючи той вплив, який має
І Сполучені Штати, і Європейський Союз, перш за все Франція, Німеччина, можна очікувати на дуже серйозний тиск з боку цих впливових міжнародних акторів на Київ з тим, щоб вони погодились на той компроміс, який може бути надзвичайно складним. Чому зустрічі Суркова та Волкера носять неофіційний характер? Будь-які переговори, які дають результат, не можуть вестись під камерами. Це альфа і омега, що називається дипломатія. Як кажуть, не можна щось зробити на стадіоні, так точно не можна досягти результату на переговорах, якщо кожного разу це буде вестись на очах тих, хто більше зацікавлений в абсолютній перемозі, ніж в тому, щоб вирішити проблему. Скільки ще потрібно або можливо зустрічей ось таких, щоб вже врешті-решт вже ситуація на Донбасі починала рухатися вже у бік деескалації конфлікту? Якщо Росія би погодилась на все те, що очікується в українському суспільстві, це можна було б зробити, мабуть, протягом місяця. Якби навпаки під тиском наших, в тому числі західних партнерів, ми пішли на дуже далекі, глибокі поступки, це теж можна було б робити швидко. Але цього, очевидно, не відбудеться. Відтак, рішення дається тільки тоді, коли сторони вичерпали можливості далі продовжувати лінію на конфронтацію. Коли вже не тільки переговорники, а й суспільство відчуває, що треба закінчувати в той чи інший спосіб війну, тільки тоді може бути якийсь прорив. Згадаємо рішення Паризької конференції, за якими Сполучені Штати вийшли із В'єтнамської війни. Звичайно, тут нема паралелей повних, але це вихід і визнання Сполученими Штатами фактично невдалості своєї політики протягом тривалого часу і абсолютної безглуздості десятків тисяч американських життів, які були втрачені, не кажучи вже про сотні тисяч в'єтнамських, стало можливим тоді, коли американське суспільство остаточно втомилось від війни. І це стало, як то кажуть, імперативом для уже політичної еліти Сполучених Штатів. Ми можемо тільки розраховувати на те, що такий же процес може, хоча б не в таких масштабах, але розпочатися і в Росії. Але те, що це скоро не буде, це теж, мені здається, очевидний факт. Ви згадали про санкції на початку ефіру, про тиск. Скільки ще треба часу, аби знову ж таки вже вирішувалася ця ситуація на Донбасі, врешті-решт? Чи треба посилення санкцій, чи буде посилення санкцій, чи можливо воно від міжнародних партнерів? Якщо не буде загострення, я думаю, такого загострення, яке призведе до нових втрат масштабних життів, я не бачу політичних можливостей для посилення санкцій з боку європейців. А весь сенс ефективності цих санкцій він полягає в тому, що вони згоджуються між Сполученими Штатами і Європою. І якраз з боку Росії є величезне бажання розірвати якраз цю солідарність з тим, щоб кожен із цих великих гравців діяв окремо. Тому Сполучені Штати, навіть якби вони хотіли посилити санкції, самі не зможуть цього робити. Я думаю, що просто на даному етапі ці санкції будуть продовжувати діяти. Додаткових до них будуть, звичайно, санкції, які були прийняті Конгресом США, але вони більш інформаційні, хоча й дуже важливі. Коли буде оприлюднений список тих з вузького кола російського керівництва і пов'язаним з ним осіб олігархів, які підпадуть в списки небажаних, заплямованих осіб. А от що з ними будуть після цього робити, ще поки це не визначено. Однозначно у них виникнуть складнощі з отриманнями кредитів і багатьма іншими, в тому числі особистими моментами реалізації їх красивого життя. Це стане наступним кроком, скоріш за все, достатньо серйозним. Але поза тим є, звичайно, ще більш серйозні
можливості тиску, на які на сьогоднішній день ні в Сполучених Штатах, ні в Європі ніхто не готовий йти. От теж оцініть, будь ласка, от надання летальної зброї Україні, те, що Дональд Трамп підписав напередодні. Який це сигнал і як це може вплинути на от стосунки взагалі між США, Росія, ситуації на Донбасі, знову ж таки повертаючись до вирішення конфлікту? Знаєте, в Америці є чіткий слоган. Вони кажуть дві речі. Коли ти купуєш будинок або нерухомість, то все залежить від місця. Everything is local. Да? А в політиці все в Америці розглядається через локальну політику. Тобто те, що може принести голоси, те, що може позбавити тих чи інших проблем, воно є набагато більш важливим в більшості випадків, ніж якісь міжнародні пріоритети. В даному випадку для президента Трампа необхідно збалансувати звинувачення в тому, що він займає дуже проросійську позицію особисто і не сприймає звинувачення в тому, що Росія втручалася у вибори, з тим, щоб і він збирається це балансувати якраз більш активною демонстрацією підтримки України. Насправді, навіть якщо в повному обсязі буде надана летальна зброя в розмірі $40 мільйонів, це не змінить принципову ситуацію на лінії зіткнення. Тим більше, що я не думаю, що повністю вся ця сума піде на якийсь специфічний вид зброї, джавеліни, які є найбільш ефективною протитанковою зброєю. Але дуже важливо, що символічно це, звичайно, є свідченням серйозної підтримки, хоча американці завжди думають про те, щоб не спровокувати якогось загострення. Це символічно, політично важливо, з військової точки зору вплив цього рішення буде дуже обмежений. Але це може спровокувати загострення. Такий крок. Я особисто думаю, що навряд чи, оскільки для того, щоб щось загострювати, треба, щоб щось відбувалося. Доки ці засоби надійдуть в Україну, доки пройде тренування, доки вони будуть у військах, пройде ще значний час. А інакше не варто їх навіть туди направляти. Бо, як кажуть, якщо дати непідготовленій людині гранату, я вже не кажу, які там асоціації, то все це призводить до дуже поганих наслідків. Тому певний час пройде. Я особисто сподіваюся, що за цей час та динаміка позитивна, яку ми спостерігаємо протягом останніх днів, вона дозволить якраз перейти до більш активних переговорів, в тому числі і за діями двостороннього формату. Я думаю, що діалог з Росією так чи інакше доведеться вести. Ми знаємо, що президент Порошенко, по крайній мірі раніше, час від часу спілкувався телефоном з президентом Путіним. Якщо якась користь від цього може бути, і це відчуває наш президент, я думаю, йому було б корисно цим теж каналом його використати. Також, звичайно, нам потрібно дуже серйозно активізувати роботу в усіх європейських столицях. Я думаю, що якраз тут у нас є дуже серйозні резерви. Ще до однієї теми хотів би з вами перейти. 6 грудня стало відомо, що президент США Дональд Трамп офіційно визнав Єрусалим столицею Ізраїлю. Він заявив, що вже настав час це зробити, тому що Єрусалим не тільки серце 3 великих релігій, але й тепер серце однієї з найуспішних країн. Це означає, що США перенесуть своє посольство із Тель-Авіва до Єрусалима. Кінець цитати. По-перше, це Дональд Трамп, наскільки мені відомо, виконав свою передвиборчу обіцянку. Але дивимось на Європу. Резолюцію ООН вже прийняли стосовно того, аби не визнавати Єрусалим столицею. Тоді бачимо вже такі от, не знаю, сутичками це зарано ще назвати, але вже сперечання бачимо, спостерігаємо. Як може це розвиватися і надалі? Чим це взагалі загрожує далі у міжнародній дипломатії? Рішення про перенесення посольства Сполучених Штатів до Єрусалиму було прийнято скільки вже, 40 років тому.
дуже давно. І вже 5 президентів, ще 6, які всі обіцяли перенести, все ж таки, коли доходило до практичної реалізації, користувались тою клаузулою, яка дозволяла їм з міркувань національної безпеки, національних інтересів відкласти це рішення. Трамп дуже чутливий до своєї виборчої основної бази. А його підтримали основні єврейські організації, які наполягали якраз на вирішенні цього питання. Тому, з однієї сторони, він оголосив про це рішення, а з іншої дуже важливо також і те, що він, наскільки я знаю, чітко не вказав, де саме буде розміщатись це посольство. І наскільки, знову я розумію, на якомусь етапі він, тобто Держдеп, буде пояснювати, що насправді ми тільки реалізуємо фактологічний стан справ. Якщо вони будуть якраз в тій частині Єрусалима, який традиційно завжди вважався і мав бути при будь-якому остаточному рішенні за державою Ізраїль, то це одна справа. Тобто зараз буде вестись цей пошук, яким чином вийти з ситуації, з тим, щоб послабити обурення в арабських країнах. Але на цьому етапі це, звичайно, ускладнює переговорний процес, пошук миру, а від цього залежить, до речі, і загальна ситуація на Близькому Сході. І якраз з ізраїльсько-палестинського конфлікту, якому вже багато-багато десятиліть, і почалось всі ті процеси, які зараз призводять до десятків тисяч втрат життів кожного року. Тому європейці, які набагато ближче до зони конфлікту і потерпають від напливу біженців, більш чітко усвідомлюють загрозу від таких рішень. Вони не готові на це йти, і я думаю, зараз ми можемо спостерігати активізацію зусиль для того, щоб на цьому тлі негативному все ж таки повернутися до реальних переговорів щодо остаточного врегулювання ізраїльсько-палестинського конфлікту. То, а якщо більш детально, то на що Трамп сам розраховував? Саме на вирішення цього конфлікту? Ні, він більш за все розраховує на те, що підтримка його основних виборців, а там виступають за таке рішення не тільки єврейська діаспора, тобто ті, хто підтримують Ізраїль як такий, але й евангелісти, тобто дуже широке коло тих протестантських церков, які дуже, як то кажуть, що називається, предметно тлумачить Біблію. Тобто так, як там написано, так має бути. І їх доволі багато, і вони дуже всі за Трампа. Тому цим міжнародним рішенням він якраз намагається підвищити свою популярність серед тих, хто так чи інакше розраховує на те, що він буде виконувати свої обіцянки. З однієї сторони. З іншої, президент, дійсно є такий вислів, що все вирішується за його столом. У них нема колективних голосувань. Свого часу Лінкольн проводив голосування з якогось питання і, підсумовуючи, сказав: 12 проти, 1 за, рішення прийнято. Тому що президент вирішує в кінцевому рахунку, особливо в зовнішній політиці, сам, якщо він в цьомусь переконаний. Ще до однієї теми хотів з вами перейти стосовно міжнародних скандалів, у центрі яких опинилася Україна. Через спільне історичне минуле ХХ століття точаться суперечки та розгортаються вже серйозні політичні протистояння між керівництвом України і Польщі. Після подій Революції Гідності в Україні відбулася зміна історичної парадигми, і суспільство почало адекватно ставитися до керівників націоналістичного руху ХХ століття, зокрема постати Степана Бандери та Романа Шухевича, а також діяльність ОУН-УПА. У Польщі це сприйняли як
антипольську політику. А очільник польського МЗС Вітольд Ващиковський навіть заявив, що з Бандерою Україна не потрапить до ЄС. Міжнародний українсько-польський скандал супроводжувався поплюженням могил українських та польських діячів як в Україні, так і в Польщі. А праві організації країни-сусіди наголошували на необхідності збройної боротьби з бандерівцями та поверненні Львову у склад Польщі. Водночас заяви президентів України і Польщі свідчать про продовження добросусідських та партнерських стосунків. От знов ж таки повторюся, що президенти Польщі і України показали усім на нещодавній зустрічі у Харкові про те, що продовжуються дружні стосунки, але поза цим ми ж все ж таки спостерігаємо ось такі суперечки, чвари. Чим це все може закінчитись, або як це може зараз продовжуватись? Чи є у нас, так би мовити, шлях на примирення і на прийняття якогось рішення одного, яке буде влаштовувати і Україну, і Польщу в цьому випадку? Ну, Герої України присвоїли і Бандері, і Шухевичу ще за часів Ющенка. І тоді ми не мали якраз такого загострення, попри те, що нічого, по суті, не змінилось за цей час. Я думаю, що в даному випадку свого часу і при Ющенку, і при попередній до нинішньої влади все ж таки відносинам з Польщею приділялося набагато більше уваги. Ну, скажімо, після виборів в Польщі президента Дуди у нас була доволі тривала пауза в контактах між нашими президентами. А здавалось би, якщо це сусідня держава, то треба знайти можливість і привітати першим, якщо не першим, то забезпечити і візит. У нас не дуже авторитетне зараз посольство в Варшаві. Нема такого виходу на тих політиків, від яких залежить якраз тональність дискурсу між нашими країнами, між нашими керівництвами наших держав. Цьому треба дійсно приділяти постійну увагу і калібрувати, що ти збираєшся зробити всередині країни з тим, що ти можеш отримати ззовні. В даному випадку якраз і закон про освіту, інші рішення, які викликають роздратування наших сусідів, Україна, мабуть, має повне право приймати. Але керівництво держави має завжди розраховувати, що це дає нам в цілому. Якщо вирішуються проблеми, які зазначаються як пріоритетні з точки зору трансформації всередині держави, то все ж таки треба також зважувати на те, яку реакцію ми можемо отримати, і як мінімум думати про те, коли приймати такі рішення. І обов'язково їх готувати. Готувати в тому числі і через дружній діалог з застосуванням не тільки офіційної дипломатії, не тільки офіційних контактів, але й залученням тих, хто може бути містком для того, щоб ми не втрачали довіру і позитивне до нас ставлення з боку сусідів. Як взагалі, якщо брати за увагу правильні кроки, от зараз ми вже бачимо, як це сталося, як мало Міністерство закордонних справ України реагувати на цей скандал? І що воно повинно було робити? Ми маємо усвідомлювати, що МЗС, Міністерство закордонних справ, дипломатія в цілому спирається і може бути ефективною тільки тоді, коли вона є частиною узгодженої державної політики. Якщо приймаються рішення, які призводять до загострення відносин з сусідньою країною без консультації з МЗС, без врахування думки дипломатів, чим це може обернутися, а наскільки я розумію, всі основні рішення, які призвели до цих загострень, аж ніяк не були результатом скоординованої роботи тих відомств України, які мали б мати слово в цьому випадку, то потім, звичайно, дипломатам доводиться розгрібати те, що накоїли інші політики. І тут у них можливості завжди будуть обмеженими. На сьогоднішній день було зроблено все можливе для того, щоб на рівні вже президентів підготувати цю зустріч, шукати шляхи для того, щоб замирювати те, чого можна було від самого початку уникнути. Но не можна наступати на граблі кожного разу,
І після цього казати, що хтось, хто йде за тобою, має зачищати те, що натворено вже на самому високому рівні. Я думаю, що в даному випадку у нас є можливості, звичайно, перейти до більш позитивного порядку денного. Не можна сприймати мову ультиматумів, але не треба й доводити до того, що ультиматуми стають як мінімум інструментом для внутрішньої політики сусідніх держав. Тому що зараз ми живемо в епоху відновлення самого скаженого популізму. І на цьому популізмі ми бачимо не тільки наші сусідні країни, але і в таких державах, як Австрія, приходять до влади політичні сили, які ще 5 років тому вважались абсолютно неприйнятними. Візьмемо ту ж саму Австрію. Одна з політичних сил, яка зараз при владі, коли вона стала правлячою, то тоді з ними взагалі відмовились спілкуватись очільники Євросоюзу, в більшості держав. Сьогодні вони вже змушені сприймати це як волю народу. І в даному випадку, якщо ми будемо просто нехтувати, ігнорувати політичний процес в сусідніх країнах через незнання, через пихатість, через занурення у власні проблеми, ми будемо втрачати. Я думаю, що нам треба посилити роль Міністерства закордонних справ і інших відомств, які займаються питаннями національної безпеки при прийнятті рішень, які можуть заторкувати, скажімо, емоції тих, хто буде користуватись потім цими емоціями на шкоду нам. Хто може стояти за цим скандалом і кому це може зіграти на користь? Ну, думаю, що у внутрішній політиці, як у сусідів, так і у нас, є сили, які взагалі не думають про наслідки для іміджу України, які не думають про те, яким чином це може позначитись, в тому числі на наших євроінтеграційних якихось прагненнях, на підтримки з боку тих же Сполучених Штатів. Вони думають тільки про те, як обратись до парламенту. І те ж саме відбувається і в Польщі, і в Угорщині. Просто ми маємо теж розуміти, що в Угорщині вже тривалий час знаходиться політична сила, яка отримує підтримку з боку угорців саме тому, що вони дуже активно, я би сказав, агресивно провокують своїх сусідів, не тільки Україну. Свого часу це було і з Румунією, з Словаччиною. Тому просто так обійти цю реальність буде складно. Але треба знаходити важелі і економічного заохочення, і можливості для більш широкої співпраці, для знаходження якогось модус вівенді для національних меншин, якщо говорити про Угорщину. З Польщею треба ввести більш ефективний діалог істориків, але він має полягати в тому, щоб більше слухати і переконувати відповідно інтелектуальними здібностями і знаннями, а не горлом і не криком, як це роблять наші багато хто з політиків. І от згадали за Угорщину, ще до цієї теми перейдемо. Проти прийняття нового закону про освіту, який був ухвалений Верховною Радою України у вересні цього року, найактивніше протестували Угорщина і Румунія. Вони не задоволені 7 статтею закону. Згідно з нею, вільний вибір мови, навчання є невід'ємним правом громадян України за умови обов'язкового вивчення державної мови в обсязі, достатньому для інтеграції в українське суспільство. І ось це викликало хвилю критики з боку урядів Угорщини та Румунії. Румунське МЗС закликало вітчизняне керівництво захищати права власної общини, а угорське закордонне відомство пообіцяло, що їх країна ветуватиме будь-які спроби України інтегруватися в ЄС, якщо даний закон вступить в силу. Натомість, за словами міністра освіти Лілії Гриневич, в жодній з країн критиків закону про освіту немає школи з українською мовою викладання. У той же час у Закарпатській та Чернівецькій області проживає багато тих, хто не володіє українською мовою взагалі. Чому цей закон спровокував таку реакцію від Угорщини, зокрема і від Румунії? Чому вони на це відреагували? Хоча насправді, якщо брати статистику, от як зазначалося вище, українських шкіл там взагалі немає. Чому нерівні такі
нерівні такі випадки, да, у даному. І чому взагалі цей скандал мав місце бути? Як ви його оцінюєте? Ні, ну, я, здається, вже в цілому політичний підтекст вже його змалював. Це питання забезпечення підтримки власних виборців. Там що Польща, що Угорщина і певною мірою навіть Румунія, у них є синдром колишньої великої держави. Тобто Велика Румунія, вони бачать її як реалізація об'єднання, в крайній мірі багато хто там бачить, з Молдовою, повернення Чернівецької області. Це не означає, що це офіційна політика звичайної держави як такої. І тому через якраз педалювання питання про забезпечення максимально широкого використання румунської чи угорської мови в освітньому процесі, вони намагаються, так би мовити, замінник знайти для того, що є неприйнятним з точки зору і міжнародного права, і стабільності, і взагалі підходів Європейського Союзу до цієї проблематики. Тут є питання в тому, що, ну, по-перше, українців не так багато, а в Угорщині, в Румунії їх більше. Школа там є в Румунії. І, наскільки я розумію, не одна була гімназія, якщо вона не зникла за цей час. Певну допомогу румунський уряд в забезпеченні існування цієї школи так історично надавав. Але питання ж не в цьому. Питання в балансі, що називається, того, що є прийнятним і те, що є потрібним. На сьогоднішній день практично більшість угорців, це визнають і самі офіційні представники Угорщини, мають угорські паспорти, одночасно з українськими. Куди вони будуть інтегруватись? В Угорщину чи в Україну після завершення? Хто має забезпечувати підготовку тих, хто... Тобто питань дуже багато. Ми, тобто українська влада, вирішила це дуже просто, без будь-яких особливих консультацій з тими ж самими меншинами. І в цьому контексті, звичайно, це було, ну, не зовсім, м'яко кажучи, демократично. Чи потрібно було думати про обсяг якраз вивчення відповідної угорської чи румунської мови в школах? Хто сказав, що це має бути обмежено 5 класами, а не більше? Яким чином це мало бути представлено? Я думаю, що в даному випадку саме через спрощений підхід, нерозуміння того, яким чином будуть реагувати наші сусіди, і наскільки це може завдати нам шкоди, був прийнятий поспіхом такий закон. За будь-яких умов треба було думати, коли його впроваджувати, яким чином. З тим, щоб працювати на випередження і пояснювати його в основних європейських, як мінімум, столицях. Адже, як правило, коли ти готуєш якісь рішення, які можуть бути чутливими для будь-якої держави, заздалегідь ти маєш орієнтувати, ну, як мінімум, наше посольство. Ставити перед ним завдання, посольства всі, щоб уже, якщо, скажімо, той же угорський міністр заявляє, що про такий ультиматум, щоб уже всі його колеги були готові йому сказати: почекай, це не європейський спосіб вирішення проблем. Якщо ти хочеш нашої підтримки, давай все-таки якимось чином розумно проведемо діалог з українською владою. Тобто, для того, щоб українська дипломатія була ефективна, вона має спиратись на якраз розуміння того, що без відповідної координації неможливо забезпечити нам підтримку міжнародну. Україна на сьогоднішній день не може ефективно відстоювати свої інтереси і взагалі захищати свою незалежність без підтримки міжнародної спільноти. Тому ми не можемо просто собі дозволити нехтувати або ігнорувати те, що навіть нас на певною мірою, як то кажуть, обурює. Треба вміти нейтралізувати такі емоції і працювати з тими, хто може нас підтримати і допомогти в тому, щоб відновити нормальні відносини з нашими сусідами. На сьогоднішній день, почекайте, ми практично з жодною країною сусідньою нормальних відносин не маємо.
Тобто можна по-різному ставитись до того, що заявляє там президент Молдови, але в цілому там теж складні відносини, навіть з урядом, який до нього знаходиться по суті в опозиції. Це неприйнятно і над цим треба серйозно працювати. Пане Костянтине, дуже дякую, що долучилися до ефіру. Дякую вам за коментарі, які озвучили у нашому ефірі. Костянтин Грищенко, міністр закордонних справ України у 2003-2005 роках та 2010-2012 роках, був гостем цієї години в нашій студії. Далі інформаційну естафету я передаю своєму колезі Любомиру Ференцу. В нього в гостях буде Денис Казанський, це журналіст. А за 5 хвилин в ефірі телеканалу АТR новини «Заман». Залишайтесь з нами.